У Києві поліція і Нацгвардія оточили урядовий квартал. Вранці у вівторок, 17 жовтня, співробітники поліції і Нацгвардії посилили охорону урядового кварталу в Києві у зв'язку з проведенням акції під Верховною Радою. Відповідні фото опублікував народний депутат Мустафа Найєм. За його словами, прохід на площу Конституції перед парламентом буде здійснюватися через металеві рамки. Будівля парламенту оточена подвійним ланцюгом Нацгвардії і поліції, додав він. Нагадаємо, 17 жовтня в Києві під Радою і у всіх обласних центрах України планується проведення масштабної акції на підтримку широкої політреформи. У зв'язку з цим в Києві будуть перекриті низка вулиць і посилено охорону громадського порядку. Напередодні акції Служба безпеки заявила про запобігання намірів радикалів здійснити провокації. За матеріалами сайту news.gr.com.